У Сумському театрі імені Щепкіна відбулась прем'єра вистави за п'єсою «Манестман» або «Людина є людина» німецького драматурга Бертольда Брехта. Ця п'єса була написана рівно 100 років тому, в 1924 році. В Україні вона поставлена вперше і перекладена українською мовою також вперше на замовлення нашого театру. І це друга наша вистава в межах грантового проєкту, в межах грантової підтримки Гете-інституту та Міністерства закордонних справ Німеччини. Поставив цю виставу наш молодий диригент, режисер Микита Поляков. У нього в доробку вже є декілька вистав на камерній сцені, але це його перша спроба вийти до глядача на велику сцену. Дуже багато людей задіяно, це і оркестр, і актори, це велика масштабна вистава. В ній саме цікаве, як на мене, це, ну, по-перше, живий композитор Євген Золотухін, який приїхав, щоб написати саме до цього матеріалу музику, і там використовується і живий оркестр, і плейбек, електронна музика, експерименти з електронною музикою сучасні. Ось тому це еклектична музика, яка дає нам підключку як сьогодення, так і взагалі проміжку між симфоніями Гайдна і Барткевича до рейву сьогоднішнього. Вистава «Людина є людина» комедійного жанру, говорить режисер Микита Поляков. Хоча на перший погляд, можливо, і здається, що автор висміює тогочасну проблему – розчинення особистості у загальній масі суспільства. Проте паралелі з сьогоденням очевидні. Я обрав п'єсу, бо вона, як на мене, зараз дуже актуальна. І мені було дуже цікаво попрацювати з великим драматургом Брехтом, щоб зрозуміти, як він працює з текстом, як він створює образи, як він створює думки. Це дуже цікаво. Це дуже цікаво. І дякую дуже Гете-інституту, що він дав можливість оплатити права, щоб попрацювати з цим матеріалом, бо Брехт – це, ну, один з найцікавіших для мене драматургів у світі. От, і найболючіший на сьогоднішній день. Події у п'єсі відбуваються в Британській Індії. Вантажник Гелігей з невеличкого міста Кількоа вирішив вийти до крамниці за рибою та зрештою потрапив до війська через свою нездатність відмовляти. На щастя, люди переживають разу новий досвід, тому що не мають досвіду того, який був 100 років назад, і відповідно вчаться на власних помилках, або хтось не вчиться, і саме для цього існують подібні п'єси, аби ми мали змогу прочитати або поставити досвід інших, тому що він абсолютно актуальний в наш час, адже п'єса була вибрана не просто так. Бертольд Брехт зараз дуже актуальний. Під час читки першого знайомства з текстом він мені припав до душі, особливо персонально. Наш, якого мені сьогодні доводиться втілювати на сцені. І мені здалось, я ще чисто на інтуїтивному рівні самого початку, першого прочитання, що ми з ним десь схожі. І це ці схожі нюанси ми шукали впродовж постановки мої з тим персонажем, який написаний автором. Насамперед, це розуміння свого персонажа, його мотивів, його цілей, те, чого він прагне. А особливо в такому матеріалі, який піднімає цілий пласт питань і має за собою веде трансформацію людських душ, особливо це показано через мого персонажа. І от знаходити методи його трансформації були, мабуть, найважчими. В підсумку, пройшовши низку трансформацій, Гелі стає іншою людиною – солдатом Джераєю Джипом. І все це наштовхує глядача на головне питання – наскільки важлива свідомість та критичне мислення у світі, де людина може бути змінена і перетворена залежно від обставин та часу. Вистава сподобалась креативно, дуже креативно, нестандартно. В межах нашого міста це, я думаю, такий прорив великий.
Якщо дивитися на спектакль, то він багато спецефектів, багато така талановита гра акторів. Він такий скандальний спектакль. Я про нього відгуки ще в інтернеті почитала вчора, а сьогодні вирішила піти подивитися. Я думаю, ну крім того, що там креативно, там дуже багато філософські. Те, що якщо дивитися тут той момент, коли солдати провалювались в яму, командир грав у кості і присипав землею, то зрозуміло, що там дуже велика філософія заложена, не тільки таке, що вони там п'ють, що вони там дебоширять, все роблять. Спектакль сподобався. Незважаючи на те, що вона написана давно, але вона трошки відповідає сучасним дням. Солдати, війна. Ну, цікаво. Тільки не дуже комедійно, але непогано. П'єса вчить цінувати себе як особистість. Чи усвідомлює людина власну індивідуальність? Де проходить та межа, де власним «я» починають маніпулювати? Шукати відповіді на ці запитання щепкінці пропонують разом. Анонс зустрічі можна знайти на офіційному сайті Сумського національного театру імені Щепкіна.